Друзі, доброго дня. Компанія Брокар сьогодні доставили ще кілька чудових автомобілів. Один із них – це Hyundai Elantra, чистий 2015 рік, 49 пробігу. Автомобіль заводиться та їде з максимально мінімальними пошкодженнями. Давайте подивимося, як він виглядає. Чуть-чуть получив по лівій стороні. Комплектація у нас Limited. На такому чудовому з білому салоні електропакет, автоматична коробка, чудовий стан салону. Даний автомобіль стає клієнту під ключ з ремонтом в 10 тисяч доларів. Якщо вас цікавить такий або схожий автомобіль в даний бюджет, звертайтесь в компанію Брокар, підберемо найкращий варіант, перевіримо, купимо та доставимо. Звертаючись по компанію Брокар, якщо ви хочете мати хорошу знижку, ви називаєте промокод «Трускавець онлайн» і для себе отримаєте персональну знижку на покупку авто з Америки. Поспішайте! Так, машина Jetta 17-го року, приїхала вчасно, дякую пацанам з Брокар, виходить мені 11 тисяч, дякую, пацани. Другий автомобіль, який ми привезли клієнту, він вже доставлений на ремонт, де він буде відбувати, де він буде його рихтувати. Невеликі пошкодження автомобіля по лівій стороні, це Volkswagen Jetta 2016 чистий рік. З двигуном 1,4 літра економічним на турбо, має гарну динаміку. В комплектації SE, але на хороших опціях, кнопка старт-стоп, білий шкіряний салон, електропакет, ну, в принципі, всі необхідні зручності є в автомобілі. Якщо вам цікаво, ми можемо підібрати, доставити для вас такий або схожий автомобіль, Volkswagen Jetta, вони одні з самих популярних, стають в районі від 9 до 11 тисяч, в залежності від року, комплектація відповідна.